Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – в природі все взаємопов'язано. Чи всі тварини і рослини потрібні на землі? Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нас уже зустріч розпочнем. Як ви вважаєте, чи достатньо одного сонця для життя організмів? Звичайно, ні. Одного сонця для життя замало. Послухайте казку про чарівників, без яких неможливе наше життя. Дуже давно, коли ще не було людей на нашій планеті, жили чарівники, яких звали вода, повітря, земля. Вода наповнювала океани, моря, річки і давала життя всім організмам. Повітря піднімало крапельки води та надувало хмарки, які давали дощики на землі. Земля дякувала за таку щедрість воді та повітрю і давала життя рослинам. Сонечко милувалося роботою своїх чарівників та допомагало їм творити таку красу. Скажіть, яким організмам допомагали чарівники? Жива природа не може існувати без неживої. Живим істотам необхідні сонячне світло, тепло, повітря та вода. Рослини і тварини також пов'язані між собою. Насінням рослин живляться птахи. Рослинами живляться такі тварини, як миші, зайці, бобри, лосі. Є тварини, що полюють на інших тварин, наприклад, вовки, лисиці. Розділіть слова і прочитайте, про що сьогодні нам потрібно дізнатися. Правильно, у природі все взаємопов'язано. Поглянь, будь ласка, на малюночок. Ти, мабуть, бачиш, зверху є пташечка. Вона полює на метелика та на бабку. Поглянь, бабка сидить та живиться на квіточці. Ведмедик живиться чим? Правильно, він їсть ягідки. А що їсть білочка? Білочка їсть грибочки. А що їсть лось? Лось їсть листочки. Поглянь, будь ласка, на їжачка. Що їсть їжачок? Їжачок чекає мишку, яка вже їсть зерно. Подивись, будь ласка, асоціативний кущ. Що необхідно організмам для життя? Для життя організмам потрібно світло, повітря, вода, тепло та поживні речовини. Рослинам життєво необхідне сонячне світло. Вони навчилися його знаходити і до нього повертатися. Перший дослід. Перший день поставимо горщик із паростками на стіл, розміщений на відстані від вікна. Що ви помітите наступного ранку? Як ви думаєте? Правильно, паростки повернулися і зігнулися до світла. Перемістіть горщик в освітлене сонцем місце. І впродовж дня спостерігайте за рослинкою. Чи змінять своє положення паростки? Так, паростки змінили своє положення. Вони випростувалися до сонечка. Наступне. Поставте дві цибулинки в склянки з водою. Одну склянку поставте на підвіконні в квартирі, а іншу в прохолодне місце. Наприклад, на балконі чи на вулиці. Спостерігайте впродовж тижня за рослинами. Порівняйте їх. Висновок. В теплому приміщенні рослина росла краще, а в холодному – повільніше. Тепло сприяє кращому росту рослин. Розглянь малюночки. Чи існують зв'язки в природі? Звичайно. Ліщинка. Ліщинку їсть білочка, а білочку – також їдять інші хижі тваринки. Подивись, будь ласка, ягідки їдять жучки, а жучків їсть сонечко. Ці зв'язки називають
ланцюгами живлення. Всі харчові зв'язки в природі так називаються. Давайте з вами спробуємо навести ланцюги живлення. Наприклад, морква, заєць, лисиця. Рослини і тварини пов'язані між собою. Усі живі істоти нашої планети взаємопов'язані одним із найбільш міцних зв'язків. Це харчові. Травоїдні рослини їдять рослини. Самих травоїдних рослин їдять хижаки, яких також, в свою чергу, можуть поїдати інші більш сильні тварини. Будь ласка, давайте з вами зараз спробуємо підбити підсумки своєї діяльності на уроці. Так, підготувавши резюме, що вам вдалося на уроці? Що було найважливішими знаннями для вас? В ході роботи у вас виникли почуття? Мене зацікавило або мені не сподобалось? Увага, ви молодці!